Біоакустичний відлякувач птахів «Сапсан-3», призначений для боротьби зі шпаками, воронами, сороками, щурками в саду, на городі, загальною площею до півгектара. Під час роботи відлякувач імітує крики хижих птахів, а також тривожні крики, що відлякує птахів-шкідників. Відлякувач живиться від мережі 220 вольт через 12-вольтовий блок живлення, може живитись від 12-вольтового акумулятора. У нічний час доби робота відлякувача автоматично блокується. На задній панелі відлякувача розташований регулятор гучності, трьохпозиційний перемикач для різних наборів пташиних криків і трьохпозиційний перемикач таймера, який регулює тривалість пауз між витворенням криків. А – 5 хвилин, Б – 15, С – 25. Увімкнемо відлякувач і зімітуємо нічний, тобто темний час доби. Регулюємо гучність пташиних криків. Обираємо найбільш придатний набір пташиних криків для відлякування. Закриємо датчик освітленості. Відлякувач працює.